Давайте. Я на Майдані з 29 грудня була у будинку профспілок на 7-му поверсі коменданту. Але коли будинок профспілок згорів, 19 лютого я опинилася у КМДА із нашою великою групою хлопців з Івано-Франківська, земляки наші, які продовжували боротьбу на барикадах, а я стала волонтером у них і допомагала в харчуванні, одяг, ліжко при поселенні, записати хлопцям, так як помічник сотника я була у наших хлопців. І пробула я КМДА по сьогоднішній день. Наша група людей після закінчення роботи на барикадах продовжувала по охороні барикад. І поступово ми переходили в іншу площину роботи, інтелектуальну. Таким чином навколо мене за всі ці часи скоординувалася група людей, інтелектуалів, юристів, правознавців, патріотів, які вміли щось сказати, вміли донести, але вже не методом боротьби на барикадах, а словом, ручкою. І таким чином ми збиралися, крім того, що ми перебували в будинку КМДА, і охороняли приміщення від мародерів, від злодіїв, від нечистих на руку людей, тому що таких траплялося немало. І різні структури, люди по-різному ставилися. Ми завжди ставилися до майна з обережністю і охороняли. Багатьох працівників ми знали в обличчя, які нам дякували за зберігання майна. І таким чином я була в КМДА по сьогоднішній день. Наша інтелектуальна група вилилася у велику інтелектуальну групу з напрацюваннями немалими. Не зі всіма ми ще не встигли вийти на люди, бо деякі документи доопрацьовуються. Але сформулювався в нас такий, як правовий сектор. Крім того, ми організовували великі круглі столи, де були, брали участь різні громадські організації, активісти Майдану, жителі Києва небайдужі, правознавці, творчі люди, які хотіли щось зробити, знайти своє середовище, порадитися і поспілкуватися. Сьогодні ми продовжували свою роботу, переглянули інаугурацію президента по комп'ютеру і, знаходячись на 5-му поверсі, у 516-та кімната було нас десь біля 12 чоловік. Всі ми сиділи за столами і працювали. Як вривається група людей військових, 5 чоловік і 6-й з балону. Противогаз, чи як то він, вогнегасник. Сказали нам негайно забирати речі і забиратися. Ми сказали, чекайте, на яких умовах, ми ж працюємо. Що горить? Тільки що інаугурація президента закінчилася. Забирайтеся звідси геть. Та чекайте, що, чому так поспішно? І коли вони нас виштовхували, заставляли виходити, забиратися, і цей хлопчина, що був з тим балоном, випускає газ у ці наші, наш цей кабінет, який складався з 3 приміщень, наповнився димом, ми всі почали кричати
бігти до вікон, відкривати вікна, бо цей газ з пилюкою розлетівся по вікнах, по столах, по речах і по одягу. Ми всі білі зразу оказалися, ми всі білі. Ну, потім продовжилося, вони силою нас витягували в коридор і виштовхували. Між нами була журналістка із Америки, іноземка, перекладачки на той час не було. Вона не дуже добре розуміє українську мову. Як це підійшли, ще підмога до наших вояків, які проти нас боролися, ще підійшла підмога. Її оточили, штовхали, ображали, забрали камеру. Я навіть бачила, як вони її розкорочували, віймали, напевно, ці всякі приспособлення, флешки, чи як воно називається, цей. Я почала шукати нашого керівника Людмили сумку, речі. Вона кричить, що десь там біля телевізора моя сумка є, бо я збираю документи, щоб вийти, аби щось забрати. І так я загубила її і вже вийшла сюди на вулицю з речами. А речі мої складаються із документів, бо ми працювали, у нас інтелектуальна робота, ми нічого поганого не робили, ми нічого не вимагали. Як деякі кажуть, ви що, квартир хочете? Ні, нам ніяких квартир, ми просто патріоти, ми віддані люди. Ми працювали над серйозними проблемами, які стосуються і подальшої долі Майдану, і України, і, зокрема, громадянського суспільства. Подошел к нам человек сейчас, не представился так особенно, кто он дал, сунул деньги, чтобы мы сняли себе на это время жилье, потому что он говорил, что он уполномочен заботиться. Ну, на 1000 гривен можно снять жилье? Да, так для всех, что интересно. Ну да, то есть это самое для всей группы лиц, что это самое, что... Поэтому... Заспокойся, не треба кидать. Пожалуйста, так иди отсюда, пожалуйста. Поэтому вот пусть они себе снимают... Отойди, пожалуйста, не мешай работать. Поэтому пусть они себе эти деньги, Кличко и там Порошенко на презентации, пусть они себе снимут за эти деньги жилье или купят, например... Ты нам сейчас дали, да? Дали 1000 деньги? Да. Купили? Да. И что вы дальше собираетесь делать? Мы собираемся выкликать президента сюда. Мы будем пресс-конференцию будем делать сейчас. Кличка будем выкликать. И тех людей, кто давал распоряжение.